По-особливому святково відбулися різдвяні колядки на центральній садибі у Шомерської сільської ради. 7 січня надвечір до великого різдвяного багаття зібрався люд з усіх сіл у Шомерської сільради. Хто пішки, хто на возі, славлячи Христа, збиралися колядники і глядачі цього святкового дійства. Так, затвердженням голови сільради, в Шомері святкують Різдво Христове вже не один рік. Це вже стало доброю традицією збиратися біля різдвяної ялинки, аби славити Господа, Його народження. Це вже в нас відбувається вп'яте. У цьому дійстві беруть участь наші всі клуби, а в нас їх 5, організації, які на території, і гімназії, і дитячий садочок, і лікарня, і школа-інтернат. У нас відбувається гарне різдвяне дійство. В цей день хочеться привітати всіх Різдвом Христовим і попросити Бога, аби послав Він мир на нашу землю, нашим людям, аби благословив нас на добрі діла, адже сьогодні в такий день ангели співають на небі «Слава Вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління, а це значить добро. Господи, пошли добро нам, мир, спокій всім нашим людям, нашій гарній, славній Україні». На початку свята привітав усіх з великою подією – народженням Ісуса Христа, настоятель у Шомерського храму, і молився до Господа Бога про благословення для усіх присутніх. Підготували віршовану музично-танцювальну композицію учні у Шомерської гімназії. Уклонімося Христові та Діві Марії, уклонімося любові, надії та вірі, хай лине землею, хай лине всім світом, Христос народився, славіте, славіте, славіте. І пора селе синє полотно на ріках, ой, зима і біла чола, білі пера, білі грона, з новим роком вся родина, з новим роком Україна. А далі господиня свята Людмила Мала вітала все нових і нових колядників Заріччя, Пугачівки, Березневого, Сантарки, Струмка, Рудні у Шомерської, Ковбащини, з усіх сіл у Шомерської сільради і, звичайно, обдаровувала колядників. Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, хвалу Богу даймо. Весело співаймо, святий вечір на землі. Не в царській палаті наш Господь родився, на в'язоці сіна в ясла положився. Породила благодаті непорочна Діва Мати Марія. На свято завітали і місцеві жителі, і гості з усієї України. Кажуть, дух Різдва нині живе саме у селах. Звідки ви? З Києва. Дуже гарно. З Києва. А як сюди потрапили? Поважним людям, колективу школи. На праздник всегда кожен год собираємося. Ну, тут культура ще з тих годів, ще з бабушки, коли тільки воно починалось. В Києві так уже не святкують? Нету такого.
Откуда вы? Ми в Шомерці. Нам подобається в своєму селі зустрічати Різдво. Тут мої внуки виступають, я на них любуюся, що вони знають, стільки багато гарних колядок. І наші традиції продовжують. А ви скажіть, звідки ви? Ми у Шомера. Заріччя. Шомера самого? Ну, взагалі, от часто так святкують у Шомері? Кожен рік. Кожен рік? Так. Да. А от ви згадуєте своє дитинство, так святкували? Ну так, не святкували, ні. А бігали і калюдували? Бігали. Традиції збереглися, дітки зараз продовжують бігати, калюдувати там, чи втрачені вже? Я думаю, що трохи втрачено це все. Я думаю, що воно відроджується вже. Представляємо город Житомир, да, очень любим приїжджати в Шомир. І кожен год, 6 декабря, ми приїжджаємо в Шомир. І вот этот праздник продовжується до 7 января. Дело в тому, що у мене тут свекрушечка живе. Вот моя Лесень, да. Моєго брата, да, сестра. Прекрасне свято і щиро радіє душа, що в такі складні для душі дні, да, ми можемо все-таки прославляти Бога і сподіватися, що Він нас не залишить. І в нашій країні, в наших родинах запанує мир, спокій, Божа ласка і душевний спокій, саме основне. Ви звідки? А ми з Донецька. Родственники живуть, да, от нас от пригласили, ми взагалі вперше в житті от в такому місці, то есть все только видели такой по телевизору. Так ярко, красиво. Когда все происходит. То есть тут все, ну, для нас это очень все в диковинку, то есть очень интересно, очень красиво. Вот, поэтому вот так. Ми з Коростеня, але дуже часто буваємо тут в Шомирі. Тут дуже гарно проходять свята, тут дуже дружна громада. Прекрасний очільник цієї громади Людмила Рафаїловна Мала. Тут особлива аура. Традиції не вмирають? Да, ні. Відроджуються. Я всіх хочу привітати, побажати всім весні здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди у сім'ях. Бережіть один одного, любіть один одного. Всього найкращого всім. А от років 20 назад ви бігали, калідували в селі? Ну, традиція така була? До родственників. Тільки до родичів? Так. Да. А на сьогоднішній день багато калядників в вашу хату прийшло? Заходили. Заходили? Свої чи так? Сусідські. Сусідські. І навіть ті, що ми не знаємо, приходили. І колись колядували так. Ну, зараз трошки більше звернулись люди до Бога, колядують багато краще. Високо в небі сяяла різдвяна зірка, і високо в небо злітали колядки, що їм вже втрачено лік. Люди славили Христа, Сина Божого, який народився не лишень у Марії Йосипа, а й в кожного в серці.